Неможливо об'єктивно оцінити витвір мистецтва. Абсолютний міф. Давайте візьмемо картину, витвір мистецтва. І спробуємо її розділити на дві основні складові. Складова номер один – це візуальна складова, тобто це якісь об'єктивні показники, які можна оцінити за академічним рівнем. Розуміння автора композиції, його уміння володіти кольором, тоном, лінією, його робота, його майстерність. Це оцінюється. І друга складова – це психологічна складова. Це щось, що впливає на підсвідомість глядачів, це щось, що викликає у глядачів бажання взаємодіяти з цією картиною. Їм хочеться начебто розмірковувати про неї, чи розмірковувати про щось, дивлячись на неї. Вона викликає якісь почуття, вона якось зацікавлює, і людина не може пояснити, що саме її приваблює в цій картині, але є бажання залишатися якось в контакті з нею. Це теж можна підрахувати, можна просто зрозуміти, наприклад, з 10 тисяч людей, яка кількість людей захотіла взаємодіяти з цим витвором мистецтва. Таким чином оцінити рівень її підсвідомого впливу на глядачів і таким чином оцінити, наскільки це є реальне мистецтво або просто якась бутафорія. Інша справа – маркетинг. Маркетинг може повністю нівелювати попередні два поняття, і якщо вкладено достатньо грошей і достатньо зусиль в маркетинг, то робота може стати відомою і буде навіть дуже дорогою. Але чи буде це мистецтво?